США передав українським військовим понад 5 тисяч автоматів АК-47, кулеметів, снайперських гвинтівок, ручні протитанкові гранатомети та понад 500 тисяч набоїв. Про це повідомили у Центральному командуванні США. Усю зброю Сполучені Штати та союзники конфіскували з 4 транзитних суден без громадянства у період з травня 2021 року по лютий 2023. Вона передавалася корпусом вартових Ісламської революції хуситам у Ємені, що є порушенням резолюції Ради безпеки ООН.